Слава Україні! Розпочалась 356-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 2 ракетних та 32 авіаційних удари, здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ударів Російською Федерацією залишається високою по всій території України. Водночас наша система протиповітряної оборони постійно зміцнюється. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Зазнає значних втрат. Збройні сили України вживають додаткових заходів для посилення оборони. За минулу добу підрозділи наших воїнів відбили атаки окупантів в районах населених пунктів. Гряниківка Харківської області, Невське, Креміна, Кузьмине, Шепелівка і Білогорівка Луганської та Федорівка, Просковіївка, Бахмут, Водяне, Мар'їнка і Побєда на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки російських військ. Минулої доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів. Янжулівка Чернігівської області, Товстодубове, Вовківка, Білокопитове, Волфине і Басівка Сумської області та ветеринарне Красне, Вовчанське, Дворічне на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії райони населених пунктів. Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Синьківка, Куп'янськ, Степове, Кислівка та Баївка, Крохмальне, Берестове, Піщане, Вишневе і Черещина Харківської області. Стрімахівка, Макіївка, Площанка, Невське, Діброва і Білогорівка на Луганщині. Та Іванівка, Спірне і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів. Білогорівка, Веселе, Васюківка, Залізнянське, Бахмут, Олександро-Шультине, Озарянівка, Делієвка і Майорськ на Донеччині. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під танкові мінометні артилерійські обстріли потрапили райони населених пунктів, що неподалік з лінією зіткнення. Серед них Авдіївка, Сєверне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Богоявленка, Новоукраїнка, Причистівка та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого впливу зазнали Времівка і Новопіль на Донеччині. Ольгівське, Гуляйполе, Сталероукраїнське, Гуляйполе, Чарівне, Малатокмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Степове, Кам'янське Запорізької області та Ільїнка і Нікополь Дніпропетровської. На Херсонському напрямку противник вчергово обстріляв з мінометів, ствольної та реактивної артилерії цивільні об'єкти Херсона, а також Антонівку Херсонської області. Через відсутність металевих жетонів з особистим номером, за яким можна ідентифікувати тіло загиблого військовослужбовця, особовий склад підрозділів 20-ї російської окупаційної армії, що діють у Луганській області, керівництво зобов'язало носити у нагрудній кишені гільзу із клаптиком паперу в ній. На цьому клаптику кожен російський окупант повинен зазначити інформацію про себе, особистий номер тощо. Щоб мотивувати особовий склад до наступу, у підрозділах противника розповсюджується агітація про добові грошові надбавки за участь у штурмових діях. До того ж, анонсовано доплату кожному загарбнику за кілометр просування по українській землі. У Москві розпочалась агітаційна робота щодо мобілізації стосовно науковців. Зокрема, з персоналом Науково-дослідницького інституту «Полюс», який є провідним науковим центром Росії в галузі лазерних технологій, проведено роз'яснювальну роботу про соціальні гарантії та пільги мобілізованих осіб. Українська авіація протягом минулої доби завдала 15 ударів по районах зосередження окупантів. Також наші захисники збили 2 ворожих літаки – Су-24М та Су-25. Також наші захисники ліквідували близько 740 російських окупантів. 3 танки, 8 бойових броньованих машин, 9 різних артилерійських систем та, окрім того, 1 реактивну систему залпового вогню. Ще за минулу добу ворог втратив 4 БПЛА, 5 автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункти управління, 7 районів зосередження живої сили, 2 станції РЕП, а також склад боєприпасів російських окупантів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!